дряпанка, шкрябанка або ж скробанка. Знайомі вам такі види розпису яєць, писанки? Якщо ні, то будемо сьогодні більше дізнаватися разом із нашою ранковою гостею. Більше про це нам розкаже Тетяна Бартош, художниця, яка має свою унікальну техніку розпису писанок. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Тетяно. Отже, ваші писанки, верніше шкрябанки, вони дійсно є унікальними. Але в чому ж їх унікальність? Розповідайте нам. Унікальність їх не така вже й велика, напевно, тому що це один із самих древніх виробів яйця, коли люди брали, варили в природних умовах яйце, в природних барниках, а потім його шкрябали. Це дуже древня техніка. Мені просто захотілося її продовжити, чисто від свого імені. А історія починається від моєї сусідки, пані Анни, а потім від мого поліграфічного інституту, так як мені подобається графіка. То я потрішки кожного року, це вже десь біля 20 років я цим займаюся, вже багато чого пізнала, вивчаючи цю техніку. Ясно, що спочатку це були такі прості орнаменти. Можете показати хвильки нашим гостям, бо я ось навіть боюсь взяти, мені наша Тетяна Прата вже каже, покажи. Це вже не зараз не прості орнаменти, я вже принесла одні із останніх робіт. Справжні витвори мистецтва. Так. Ось так, покажіть нам. Ось так, ой, яка краса. Це ми фотографували з учнем, ходили фотографувати природу і фотографували в воді камінь. Угу. І мені захотілося його відтворити на, у такій техніці, якщо мені вдасться. Ну і з того почалося, що почалося те, що я почала хвильки малювати, орнаменти, великодні традиційні орнаменти на писанках, а потім постійно собі задавала більші теми, більші вимоги і дійшла до уже художніх витворів. Спочатку працювала там день-два, потім збільшувала термін часу виконання, бо зрозуміла, що на таке це в мене пішло більше 2 тижнів, угу, якщо сидіти від 5 до 6 годин. Нічого собі. Кожен день. Ого, і ти тоді... досить клопітка робота. Так, досить клопітка, багато часу займає. Якщо брати фігуру людську, то вона ще більше часу займає. І досить важко зварити саме яйце, щоб воно було добре, придатне для шкрябання. Угу. А як саме? В чому варити? Ну, я бачу, колір такий дуже насичений. От тут є природний барник, цибуля. Цибуля. О, вона дала такий колір? Так, вона дає такий колір. Якщо варити, зазвичай, і зараз люди з цим працюють, вони на Великодну п'ятницю, вечором всі сідають з сім'єю. Так, ми бабуся завжди і досі варять. Так, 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 сідають, варять цибулі, але вони не витримують так довго, як я витримую, приліпляють там листки трави. Оце мені ця техніка близька, так, листочки прикріпляєш, можна в шкарпеточку покласти, щоб вони краще зчепилися так із поверхні. Так, просто, якщо вже я перейшла, це працюю цілорічно, 365 днів, якщо я маю на цей час, і бажання все є, можете не переживати, то задаю собі певні теми, тут є кактус. Ага, ну, на це теж вийшло дуже багато часу. Можливо, якби це було таке темне, тут вже є трошки чорнила, то воно би, напевно, якісніше було видно його. Чіткіше. Але так. І так, загалом, я одразу, наприклад, кактус впізнала, тому що в мене на підвіконні вдома дуже багато кактусів, тому як цвіте ця рослинка, взагалі, як виглядає, мені знайомо. Розкажіть, будь ласка, як цим потрібно займатися і які яйця для цього підійдуть? Гусячі і качок не підійдуть? Найкраще підходять курячі, тому що вони є досить ніжна і однорідна маса. Якщо брати качече, я пробувала на ньому робити, але там є великі пори. Угу. І пори вже мішають трошки малюнку, так. Так, малюнку, це треба із пор видобувати сміття всяке, так. Так, колір і, можливо, не той рельєф. Я фантазувала колись, що зроблю на страусиному цілий голландський пейзаж, але там такі пори, що тут треба просто до нього підійти. Ну, це на майбутнє. Якщо мені вдасться його, може відшліфувати або ще щось, це задум. Зараз поки що працюю лише в такому варіанті. Скільки дряпанок у вас є в колекції? Чи ви нарахували їх? Ну, скільки розійшлося по світу, може 50. Може. Багато. Люди цікавляться, знають вже і за межами, правда? Так, так. Знають. А ви малюєте на відвареному яйці?
малюю на відварому, що дуже важко. Практично, намалювавши на такому темному яйці, от там кість руки або підборіддя, або око, його практично олівцем не можна намалювати. Настільки, настільки тоненькі ці лінії. Яйце саме темне, воно об'ємне, має враховувати, що воно темне, що воно має свій об'єм. Цей об'єм може кудись мене занести непропорційно. Тому тоненьким олівцем я тільки помічаю собі деякі пропорції, а все залежить від куска леза. Ви це робите під мікроскопом чи якимось спеціальним окулярами? Зараз так, вже маю таке, Йосип мені купив лампу, де є збільшувальне скло, так. І вже працює під тим скопом. Ну, це дійсно робота така. Скільки проживе це яйце насправді? Воно ж відварене. Так, воно проживе вічність. Вічність, так? Так. Не зіпсується? Його не можна не переварити, його не можна не перестояти. Ого, нічого собі. Там всі чотири стихії. Земля, вода, воздух. Нічого собі. А як це відбувається? Тому що я знаю, навіть читала одне з ваших інтерв'ю, що ви даєте пораду навіть як зберігати правильно. Ну, зберігати в такому варіанті. Тобто краще лежачи. Да, лежачи, або якщо воно вже через 3 роки, його можна кудись ставити. Тому що там проходять, якщо воно дуже свіже, ну мені 7 років. Треба було часу, щоб зрозуміти. Даруючи колись такі легенькі композиції комусь на Великдень, я мала заготовку, от той друг, я їм понесу подарунок, і вони всі лопали. Там є фізичні процеси, то, що сихається, воздух це все виносить за шкарлупу, розширює. І якщо воно неправильно зберігається, воно під своїм тиском і лопається. І цілий вибір такий 2-3 роки його треба тримати у такому положенні, а далі можна його класти куди бажаєте. Скільки вже реалізували різних задумів і що ще плануєте намалювати? От дізналася, хочете на страусиному спробувати. А що таке з ідеї, що хочете зобразити? Ну, якісь дуже тонкі переходи. Хоча, коли робиш фігуру людську і лице, то там вже має бути якийсь перехід, більш-менш нюансний. А ще більше хочеться якихось таких оптичних переходів, обманів, які є в мистецтві. Насправді, мені здається, що такий стиль, він підійде тільки для людей, в кого дійсно є ось художні чуття, так? Тому що я не художник, і я думаю, навряд чи би в мене вдалося так відобразити. Ви знаєте, що людина всьому може навчитися. Хотіти треба. Так, було би бажання. Тому всі це зможуть зробити, хто буде бажати. І я так не знаю, не знаю, до якого Великодня б я закінчила свою шкрябанку, але думаю, що взятися варто. Якщо я вже десь 19-18 Великоднів це працюю. І навіть не лише Великоднів, а протягом цілого року, як говорить моя бабуся, немає слова «не можу», є слово «не хочу». Розкажіть, будь ласка, про вашу найпершу роботу, як вона вам давалася? І це ж треба побачити, що якщо не вийшло, чи як воно виходить, чи піти і далі це робити? Про перші такі досить так можна говорити, я вже трошки перше говорила, що це були звичайні листочки, хвильки, орнаменти. Так, тому що я ось знайшла роботу, що одна із ваших найперших робіт – Мадонна з дитиною. Не знаю, чи буде видно. Ага, так. Одна із перших, так. Це вже я робила в подарунок якраз Йосипу Бартошу. Ага. Із його же картини, він цю картину малював у Словакії. Я так непомітно попросила ту фотографію, виконала цю писанку. Це була одна дійсно із перших робіт, де вже планувалося об'єм лиця, тому що спочатку були орнаменти, потім були тільки контурні рисунки, а потім вже переходила до світлотіней і об'єму портретів. Які ще писанки будуть у вашому кошарі, коли підете вже на кінець-то у Великодню ніч святити Пасху? Які ще техніки використовуєте, чи насправді просто не маєте часу ще поринути в якийсь інший творчий процес? Трошки пробую різні техніки і накрапуванням, і цим сверлом сверлити. Але це чисто так для себе пробую просто. А чи можна схожу ось шкрябанку зробити вже на видутому яйці? Чи воно таким просто не вийде, неможливо? Просто не зварю, не заниру воду. Неможливо буде реалізувати це, так? І потім чогось мені не хочеться видувати яйця.
не хоче. Воно якось там втрачає цілюся, свою силу, так? Там всі чотири стихії, я їх буду розділяти. Ну, можна для самого поняття, що от людина може це зробити чи не може зробити. Ясна річ, що багато людей відуває, щоб зробити певні моменти на писанках, певні техніки показати. Ага, тобто техніки відрізняються, так? Так, та є багато технік. На сьогоднішній день їх, слава Богу, дуже багато людей цікавиться, піднімають старі техніки, їх удосконалюють. На сьогоднішній день, напевно, виставки будуть просто чудесні. Отож, будемо надихатися і далі роботами майстринь і майстрів, а сьогодні щиро дякуємо нашій гості за те, що принесла таку красу в нашу ранкову студію і надихнула нас. Так, можливо, наші шкрябанки будуть не такими витворами мистецтва, але все ж таки вони будуть зроблені власними руками, а в поєднанні енергетики, ось такої праці, енергетики, коли ти хочеш, щоб в тебе вийшло, щоб воно було гарно в поєднанні дійсно з чотирма стихіями, як зазначила пані Тетяна. Я думаю, ну, не може не вийти. Однозначно, результат буде задовільний. І не будьте до себе занадто критичними. І пам'ятайте, як наголошує Тетяна Барто, що потрібно хотіти. Якщо ви хочете, у вас однозначно все вийде чи не так. Отже, про унікальні шкрябинки від художниці Тетяни Барташіс чи Надієва ми спілкувалися сьогодні зраненька. Ну, а нам залишається тільки подякувати нашій гості і крокувати далі нашим ранковим ефіром.